Онкохірургія – все, що потрібно знати. Чернівецький журналіст та режисер В'ячеслав Хабайло презентував чергову відеороботу. Цього разу це фільм, присвячений непростій роботі онкологів Буковини. Про тему, ідею та посил цієї стрічки дізнаємось уже за мить. Щороку в Україні діагностують близько 120 тисяч нових випадків захворювання на рак, а смертність становить близько 55 тисяч. Історію одного робочого дня хірургів-онкологів у Чернівцях проілюстрував режисер В'ячеслав Хабайло. У короткометражному фільмі «Онкохірургія. Все, що потрібно знати». Я, як правило, займаюся авторськими проектами, своїми власними. Це документальне короткометражне кіно, репортажне кіно. Останнім часом. І тема медицини, тема медичної галузі завжди мене цікавила. Я ще пам'ятаю 2020 рік, коли я зняв фільм «Дихати». Це один з перших документальних проєктів про боротьбу з ковідом. Крізь відеокамеру режисер у коротких репортажах ілюстрував діяльність волонтерів та роботу медичних закладів. А з початком повномасштабної війни такі репортажі увійшли до об'єднаного циклу, який отримав назву «Без зайвих слів». Однак ідея створення саме останнього фільму прийшла зненацька, каже режисер. До мене звернувся керівник закладу Ігор Малишевський про те, щоб він би хотів окремо зробити сюжет по онкохірургії. Тобто окремо ми окреслили онкохірургії. Звичайно, я погодився, мені це було цікаво, адже що стало лейтмотивом до цього. Мета фільму – відобразити реальний операційний контент. У мене пішло на це два місяці роботи, 10 знімальних днів. І найголовніше, що побачив я і що хочу, щоб побачили глядачі, це реальну онкохірургію, реальний стан речей. І як це відбувається в онкоцентрі? Без цензури, без шаблонів, а показати реальну картинку. Я як телевізійник намагався передати реальну картинку з усіма емоційними додатковими моментами. 10 хвилин, здавалось би, не так і багато, хоча процес зйомок був не найпростішим і потребував зусиль, згадує автор. Та додає, що прагнув досягти ефекту занурення глядача в операційний процес та лікування самого онко. Я мав можливість пірнути більш глибше в кадрі, більш глибше підійти до видалення онкопухлини. Давайте так скажемо, я підійшов до видалення онкопухлини на крок ближче. Оце головний такий момент, меседж. Звичайно, я доходив до якоїсь такої певної дистанції, але мені вдалося це зробити. Слава Богу, що мені лікарі дозволили зробити цей крок ближче. І це важливо. Тільки тому я і зумів, до речі, це все показати. А не все, до речі, теж з першого разу. Це одна операція, потім ще одна операція. Аліна Рябко, Людмила Труфан, Максим Білоткач. Теми дня. ТВА.